Добрый день. Добрый день. Геннадий Анатольевич, сегодня я интересное письмо здесь видел, подписанное непонятно кем, знаю вашу подпись, не ваша подпись, но там что-то по поводу сексуальных меньшинств, так неприятно как-то. Что вы имеете на увазе? Просят площадя какую-то комнату для какой-то организации. Но что самое интересное, на бланке вашей организации «Останни бастион». И от вашего имени это письмо. Вы какие-то такие письма писали? Слушайте, я уже досить спокойно отношусь до того, что у нас в владе психично хворі люди, на вулицях психично, социально небезпечні розгулюють. Ви бачите про те, що відбувається в Росії, жінка з діагнозом шизофренія відрізала голову дитині і бігала з нею по Москві. У нас психічно хворий на шизофренію депутат міської ради Чередніченко бігає по вулицях, його ніхто не локалізує, навіть не думає про те, що може щось відбуватись. Тому чекати листів там, знаєте, від Цікалова чи від Бастіона, взагалі. Ви як відреагували на то письмо? На що? На то письмо. Я коли побачу цей лист, коли ми все вивчимо матеріали, ми безумовно відреагуємо. Але, знову таки, чи можна, якщо це дійсно, знаєте, щось зрозуміло і щось достойне відповіді. Бо є ще ж старі приказки, які кажуть відносно там і тих, хто пише, і як вони пишуть. Понятно. Спасибо. Це